Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна та її міжнародні партнери ООН та Туреччина проводять переговори щодо продовження дії зернової угоди, аби збільшити її дію на понад 120 днів. Про це розповів заступник міністра інфраструктури України Юрій Васьков у ефірі телеканалу «Аль-Джазіра». 18 березня закінчується термін зернової угоди і вже запущено процес перемовин з партнерами по ініціативі ООН та Туреччиною щодо її строків та умов пролонгації. За неофіційними даними, саме тому телефонував Ердоган до Путіна. Ердогану потрібно збільшувати свій політичний рейтинг, аби втриматись в кріслі після останніх землетрусів. А це можливо в одному випадку – давити на Росію ще більше. Тому він поставив Путіна перед фактом. Не продовження зернових коридорів та блокування ініціатив призведе до того, що турецький флот деблокує Чорне море, знищивши при потребі залишки пошарпаного Чорноморського флоту. Також для кораблів РФ буде закритий Босфор повністю, але поки лунає офіційна інформація. Ми очікуємо на відповідь наших партнерів, як вони бачать вирішення поточних проблем, за яких умов буде продовжено. Наші очікування продовження мінімум на рік. Агроринок має розуміти і планувати обсяги на довгий період, а не на 120 днів, сказав заступник міністра Васьків. За його словами, збільшення терміну дії угоди потрібно, бо світовому ринку потрібен пролонгований горизонт планування. За словами Васькова, блокуючи українські порти, Росія порушує міжнародні конвенції щодо судноплавства. Тому Україна закликає міжнародну спільноту втрутитися і відновити вільний доступ українських кораблів до моря. В той же час, по факту, Туреччині флот не потрібно задіювати. Ще до землетрусів турки провели успішне випробування ракети з дальністю 1000 кілометрів. Турецька компанія Rocketsan успішно провела перший випробувальний пуск своєї балістичної ракети під назвою «Тайфун». Дальність цього випробувального пуску склав 561 кілометр, час польоту – 458 секунд. Запуск ракети відбувся із аеропорту Різе-Атвін. Мішель знаходилась в районі міста Сіноп. Про це пише турецьке видання «Даха». Стверджується, що балістична ракета «Тайфун» матиме максимальну дальність стрільби в 1000 кілометрів. Тоді про цей проект було вкрай мало даних у відкритому доступі. Деякі коментатори підкреслюють, що пускова установка до ракети «Тайфун» аналогічна до ПУ оперативно-тактичного комплексу «Бора», що стоїть на озброєнні армії Туреччини та має дальність стрільби до 360 кілометрів. За іншими даними, Rocketsan розробляє свою ракету «Тайфун», саме як розвиток комплексу «Бора». Саме тому було і вирішено використовувати ту саму пускову установку на тому ж шасі. Дальності стрільби в понад 500 кілометрів цілком достатньо, щоб з побережжя Туреччини уражати військові об'єкти РФ на узбережжі Чорного моря. Якщо ж проект буде завершено успішно, то комплекс «Тайфун» дозволить Анкарі тримати під прицілом весь Чорноморський регіон, а для російського флоту вони мають аналог українського «Гарпуна» з більшою дальністю та кращою руйнівною силою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!